тему обрали фантастична казка, фантастичні історії нашого Луцького замку. Було цікаво те, що різні колективи об'єднувалися для того, щоб створити щось нове спеціально для відвідувачів ночі. Скажімо, це було в театру Гармидери і гурту «Дайте спокій», які там шаманили, нашаманювали Color Point, таку світлову інсталяцію. Така ж історія була і з «Гараж Драм Шоу», така ж створювалася спеціально «Вогняна легенда» і театром вогню «Fire Dance». Легенди оживали, було багато музики, було багато смачного, було багато казкових місць.